шаришь. Когда шаришь про спорт. Бурлай является основным фаворитом, таким бомбардиром, я б вам так сказав. Жніг м'яч переходить, Божок віддає передачу на партнера, 77-й номер. Зражевський. Можна віддавати партнерам. Помиляється, і Лізунов робить рахунок 2-0. Олександр Лізунов забуває другий м'яч для колективу Топіар. Було всього-навсього декілька ударів. Розпередача, перехоплення від Тетерука, і тут же низом пробував Олександр Голов. Воротар Топіара. Гол арбітр фіксує. Зараз Єгор Смірнов піде передачу на Тетерука. Тетерук. Передача на Рожнов. Буває. Зрозуміло, що зараз Липа під ліву ногу, Голодніков під ліву, знову і Тетерук. Треба ще рахувати. І знов пробиває. Що ж, все ж таки ставить пенальті у нас команді «Шевроле». Рахунок 4-1. Олександр Голодніков реалізує свій рудягу ширше, і це фол шостий. Стіпанов кидає зараз на Голоднікова. Голодніков з лівої ноги. Топіар – це порушення правил, так. Кола Ройнов. Є шанс забити, і він забиває. Все ж таки рахунок 4-2. Віддає передачу, ну поки що досить обережно грають. Порушення правил фіксує арбітр. І ледь не забили гравці. Микола Ройнов під себе підробляє. Сергій Юрченко під ліву ногу, і там Штіфанов все ж таки вибиває. Захисту в атаку, вже в другому таймі. Передача, і забиває Лізунов. Прямо перед. І це гол. Гар, і поки що це спокійно. Позаду по ногах отримав у нас. Таки забиває гол Божок після розіграшу. Готового удар. Починає грати Божок. З носка можна бити. Перебирають м'яч. Тетерук можна віддавати наліво, але Тетерук просто вирішує. Юрченко, передача. Ковпоша не порушує правила. І все ж таки Либа. Пробувати, все ж таки відбуває цей м'яч гравці команди. І забивають гол команда «Шевроле». Рахунок 6-3. «Шевроле» забиває, відіграє. Він одного, другого суперника біжить, буде віддавати і забиває все ж таки Олексій Полозок. Рахунок 7-3 на користь команди. По правому флангу є ще у нас гравець команди Либа, віддає разом з Олександром Лізуновим. Лізунов дає на Либу в один дотик. Ну це просто перфектна, можна кажучи, атака. Лізунов віддав передачу. Перший цей гол для Сергія Либи в цьому матчі. Лізунов може зараз забивати. Лізунов
подача, божок забиває. 9-3 рахунок, Сергій Божок забиває. 38 хвилині зустріч. Боротьба! Вперед, Ковпоша віддає передачу, Ройнов перехоплює, там є Сергій Юрченко, Ковпоша!